Ірина Трошина з матір'ю з Харківщини. З 4 квітня проживають в селі Вихилівка Хмельницького району. Жінка розповідає, кілька разів ввечері намагалась доїхати з обласного центру до села рейсовим автобусом Хмельницький-Вихилівка, але водій до кінцевої точки маршруту її не довіз. Є зазначений маршрут, який о 16:10 повинен їхати з Хмельницького до Вихилівки, і це є ФОП «Цнота Юрій Миколаєвич». Але чомусь він не виконує цей маршрут, узгоджений з облдержадміністрації, і не їде до села Вихилівки. Я намагалася 7 липня і 14 вересня скористатися цим маршрутом, але він мене вигнав з автобусу. Чому не їде ввечері до Вихилівки, водій не пояснив, каже Ірина Трошина. Перевізник, що обслуговує маршрут, Юрій Цнота, каже, до Вихилівки він робить 2 рейси – зранку і з обіду. Її пояснили, що автобус робить 2 рейси. Робить ранком рейс, робить на обід рейс, а вечірній на 16:10 рейс робиться тільки до Виноградівки, бо в зв'язку з тим, що немає пасажирів, а одної людини ніхто не буде везти. Це всі знають в адміністрації, це знають в сільській раді, це знають всі кругом. І на даний час взагалі дуже тяжко втриматися. Перевізник говорить, до села погана дорога, і це впливає на технічний стан автобуса. 2 роки люди звертаються на те, щоб зробити туди дорогу. Від Виноградівки протяжність десь кілометрів 14-15, там дорога взагалі відсутня. Тільки на щебінь насипаний і по горбах, і з горбів кругом ями. Так що я не відмовляюся, буде дорога, буде транспорт і будуть люди. Якщо не вигідно один пасажир, ніхто не буде в убиток робити. Ірина Трошина розповідає, до обласного управління інфраструктури, що затверджує маршрут, зверталась з запитом, на який надійшла відповідь про роботу маршруту. Потім приходила особисто до начальника управління Василя Остапчука з проханням повпливати на перевізника, який не дотримується маршруту. В управлінні інфраструктури Хмельницької обласної військової адміністрації Суспільному не на камеру сказали, ситуацією із маршрутом та умовами перевезення володіють та шукають шляхи вирішення проблеми, аби це не зашкодило автобусному транспортному сполученню. Сам перевізник говорить, якщо з управління інфраструктури буде розпорядження зняти його з маршруту, перешкод він не чинитиме. Натомість жительки Вихилівки Євгена М'якшина та Леоніда Альошко говорять, перевізник та графік маршруту місцевих дотепер влаштовували. А їй щось не подобається, що він не їде туди. Ми не хочемо, щоб вже міняли другого. От в мене дівчата в городі, ти кожен раз треба приїхати, ти і от на що б де сідало. Ти нехай вже буде, хай їсти. В селі, кажуть місцеві, немає навіть магазину, тому рейсовий автобус – єдиний зв'язок із цивілізацією. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.